уряд приймає рішення про затвердження плану заходів з чіткого виконання програми як дій Кабінету міністрів України, так і стратегії розвитку України «Україна-2020», яка затверджена указом президента України. Це покроковий план, який ми реалізуємо вже майже протягом 2 місяців щодо проведення конкретних структурних реформ в країні, як економічних, так і фінансових, так і соціальних. І я прошу, щоб всі члени Кабінету міністрів публічно, щомісячно звітували пресі і українському народу про те, які заходи виконані урядом, що нам вдалося, що нам не вдалося, як ми виправляємо ті помилки, яких об'єктивно припускаємось, і які результати вже досягнуті, і які результати будуть отримані. До тієї когорти людей, які критикують українські реформи, вчора приєднався ще один великий прихильник України на прізвище Путін Володимир Володимирович. Вчора Путін офіційно почав критикувати українські реформи. Тому, в принципі, табір критиків в Україні зараз має доволі професійного адвоката, який, правда, по-російськи розмовляє, це російський президент. І ми зі шляху реформ і зі шляху змін в країні нікуди не звернемо. Ми усвідомлюємо про те, що на першому етапі вони складні, вони непрості, і сприйняття людей також непросте. Але ми знаємо про те, що це фундамент для подальшого економічного зростання країни, для стабілізації, для створення робочих місць, для підняття заробітних плат і для відновлення української економіки. Якщо ми так будемо йти покроково, як ми це робимо зараз, 16-й рік на кінець-то стане роком відновлення країни. І ми цей шлях спільно з президентом, парламентом і всім урядом, і саме основне з народом України пройдемо. Є труднощі. І мені би хотілося, щоб цих труднощів було набагато менше. І усвідомлюю про те, що прожити на 1000 з гаком гривень дуже важко зараз. Але те, що ми можемо зробити, ми робимо. В тому числі по субсидіям для малозабезпечених громадян. 25 мільярдів гривень субсидій для тих, кому складно в поточному році буде оплачувати за житлово-комунальні послуги. Видали додатково на 70 тисяч дітей щомісячну грошову допомогу для дітей до 3 років по 250 гривень на кожну дитину з малозабезпеченої сім'ї. По кожній соціальній проблемі, яка є, ми шукаємо рішення і їх знаходимо. Сказати про те, що вистачає ресурсу, звичайно, не вистачає. Але якщо економіка буде поетапно стабілізовуватись, як ми передбачаємо по плану, і якщо Путін нам не буде зривати війною і російською ескалацією наші економічні і політичні реформи, то думаю, що ще в поточному році ми проведемо індексацію грошових доходів населення. Трошки збільшимо пенсію, трошки збільшимо зарплату. Тільки спочатку треба заробити. І зараз ми робимо все для того, щоб заробити. Додатково до того пакету соціальної допомоги, який я щойно виголосив, сьогодні уряд приймає рішення, я дякую профільному міністру Павлу Розенко, за те, щоб виділити 1,8 мільярда гривень всім підприємствам для компенсації заробітної платні нашим воїнам, які мобілізовані відповідно до закону. Тобто тепер підприємство отримує з державного бюджету гроші на виплату середньої місячної заробітної плати кожному мобілізованому в країні. Це 1,8 мільярда. Сьогодні я постанову підпишу і прошу міністра фінансів профінансувати відповідні видатки.
міністра соціальної політики розіслати інструктивні листи на всі області для того, щоб люди знали, що бюджет виділив відповідні кошти.